отримувати можна то, що має смисл. Тому зараз йшла мова протягом цих двох останніх місяців, щоб побачити світло в кінці тунелю. Світло в кінці тунелю є. Є перспектива вивести її в безвідповість. Тому що на даний момент по 14 мільярдів гривень виділяти на підтримку вугільних шахт, на жаль, немає можливості в бюджету. Ці кошти, кажу, зараз тратяться на оборону. 20 числа ми планували розрахуватися за грудень. Стосовно збуту, ми в основному поставляли вугілля на Вугільську станцію. Вона, на жаль, зараз під обстрілом, логістика розрушена, поставляти туди вугілля не можна. Не можу слухати то, що ви кажете, нема смислу. Ну є смисл. Дивіться, світ ще не знайшов такого способу з повітря робити електроенергію. Коли воно є тут, внизу, під нами, його треба добувати. Адже ми купляємо в Росії. Ну чому ми маємо його купляти, коли ми видобуваємо, хай ми трошки втратимо. Ну це наші люди. Дуже багато складових, ну подивіться, ну робота це само собою. А щоб закрити шахту, скільки треба мільйонів? А щоб людей забезпечити 80% там 2 місяці оплачує соціальна служба і так далі. Це ж мільйони. Так дайте трохи мільйонів, люди куплять комбайни, люди запустять пару лав, але вони своє мають. Розбомбляють донецькі шахти, не дай Бог, всі. Хоч залишиться тут три шахти, наші для захід вугілля. Розумієте, є смисл. Я, можливо, економіст, і вам буде здаватися, що я не захищаю вугільщиків. Але добувати вугілля, яке в 2, в 3, в нас є шахти, які мають собівартість 5 тисяч гривень за одну тонну. Я вже 3 місяці чую про страшні зловживання з боку Волиньвугілля керівництва, так? Принесіть всі, хто має будь-які зловживання матеріали, але конкретні, так? Не просто я там чую. Якщо є конкретні факти, я не зв'язаний ні з Горбосюком, ні з Сапожником, ні з іншим. Значить, принесіть. І я обіцяю всім. Якщо ці факти є, дайте мені 10 днів, 10 чоловік від Волинська разом зі мною попадуть до ЯРЕМа, до Генпрокурора. Піде? 15-20 лютого буде розглядатися зміни до бюджету. Меморандум, який я підписав, це вже є результат, підписав Демчишин. Цей меморандум на столі Яценюка говорить про дві речі для нас важливі. 1,3 мільярда на державну підтримку і 200 мільйонів на 10-ту шахту, бо це перспектива. Маше завдання. Відстояти це в Верховній Раді.